Оце було, як той казав, моє таке хазяйство, на якому ми прожили 47 років з чоловіком. Четверо дітей. Оце мали три фази і електрощотчик якраз отут, як згоріло це господарство. Згорів цей щотчик. Згоріло все внутрі майно, яке в мене було. Все пропало. Пропало все через те, що вивезти його ніхто не старався вивозити. Чим його куди було вивозити? І дівани, і, як кажуть, і телевізори, і коври, і одежа. Це був прильот ось ось з цієї сторони. З цієї сторони був прильот. Ось тут. І з тої сторони. І це якраз отак всередину нам. І всередині самі бачите, і парове отоплення було. Опалення, парове опалення. Все воно повністю, як той казав, все згоріло. Тільки кінчили перед війною рік. Кінчили з дідом повністю всі ремонти, все. Дідуля боліє сахарним діабетом. Осталася ця кухонька і оце згарище. І прошу, підключіть мені хоча б одну лампочку світу, щоб я могла нагріти кружку чаю і включити для себе світло ввечері. З самого начала до самого кінця без світу. Ми по самий серпень місяць ми були тут у окупації. Я нікуди не могла з ним виїхати, бо він болів. Гараж вони не могли влізти. Я знайшла навіть чеку в дворі, як вони гранатою підірвали, як вони розрізали замок і кинули в гараж. Оце в гаражі, що було, дідолю, це все принаряддя, вся електротехніка. Все вони підірвали, все згоріло. Ну, вони винесли до цього. Через те, що якби вони його там в гаражі зірвали, були б хоч остатки железа. Ну, там навіть чого железа від тої апаратури, від тої техніки, нічого нема. В нас вони просто заходили, виходили, от, і той. Ну, нас спасали молочники, які в селі займалися. Кожну суботу вони молочко возили на ринок, на Миколаїв. І ото ми їм заказували хліб, заказували продукти, і вони нам так привозили сюди. І таким путем ми виживали тут. А це все ось повиносили, все перебили. Все повністю все винесли і перебили. Для чого? Я, як той казав, навіть вони стріляли, вони гатили, ми вже з дідом знали, де куди що летить. І я закатувала і передавала на Херсон гроші, привозили гірки, привозили помідори хлопці наші.